практично п'ятий день після початку повномасштабного вторгнення. Ми обговорили поточну ситуацію в Україні, на Миколаївщині, світову реакцію, поточну ситуацію і перспективи. Зокрема, ми вже тоді говорили, що Україна перемогла, про консолідацію суспільства. Ну, основні тези я так для себе позначив. Хотів би сьогодні зробити акцент на тому, чи змінилось щось у ваших оцінках. Так, я пам'ятаю досить добре цей день, 28 лютого, це був понеділок, і були такі страшні події. Ворог уже майже захопив Херсон, Антонівський міст, і просувався в сторону Миколаєва. І ми з вами під бомбардуванням робили передачі. І, до речі, я хочу сказати, дуже багато людей дякували і телефонували, і казали, що дякую, пані Наталя, що ви сказали, що ми перемогли, що ви в місті. Це якось нас так, ну, трішечки підтримало енергетично, морально, тому ми з вами, я впевнена, зробили таку разом із Суспільним велику справу. Справді, Україна перемогла, і я впевнена в цьому. І на сьогоднішній день, на 31-ту річницю незалежності, яка співпадає з півроком російсько-української війни, я теж повторюю цю тезу. Україна перемогла. Стоїть лише одне питання – часу, угод і втрат із боку українців. Попри все, хто щоб не говорив про перемогу, в кожної перемоги є ціна. Ціна – це житті наших бійців, нашої армії, нашого мирного населення, найкращого прошарку суспільства, яке виборює і на добровільчій основі, і воєнізованими спеціальними структурами і так далі. Тому насправді все це, ну, досить так сумно, коли ось ти дивишся втрати і так далі. В той же час ти дивишся втрати ворога і розумієш, що ця цифра з кожним днем, з кожною хвилиною вона росте. Тому це незмінно. Моя теза незмінна – Україна перемогла. Питання ціни і питання подальшої уже розбудови економічної, соціальної, політичної. У нас попереду, окрім війни, досить багато буде проблем. Ну, це вже, про це вже почали говорити аналітики-фахівці. Змінилося, власне, рівень консолідації суспільства. Він значно виріс. Якщо ми беремо, наприклад, такі цифри соціологічного опитування, чи згодні українці на сьогодні на мирні угоди, чи згодні на поступки. І якщо ми порівняємо з цифрами 14-го, 15-го, 16-го року, в той час, коли були заключені Мінські угоди 1 і 2, то ці цифри просто вражаючі. Ну, більшість, абсолютна більшість, там до 90% громадян України ні на які перемовини не хочуть іти із ворогом, не бачать жодних підстав для мирних чи будь-яких інших переговорів. І, ну, це не те, що там радує, але це говорить про те, що українська нація на сьогодні, вона не те, що склалася, вона вже більш консолідована, українська нація більш згуртованіша, хоча є проблеми, звичайно, в цій передачі ми не можемо все вмістити, це і згуртованість еліти, політичного класу, це і згуртованість бізнесу, хоча ми бачимо, як бізнес досить так суттєво допомагає на волонтерських засадах. Що ще змінилося? Змінилося взагалі відношення світу до цієї війни. Ну, по-перше, війну почали називати війною. Хоча є там деякі публікації, особливо там от Німеччина, Франція, коли говорять про військовий конфлікт і так далі, змінилася. Змінилася сама підтримка. Але знову-таки вона змінилася завдяки позиції простих пересічних українців. І якщо ми навіть подивимося там аналітичні певні такі обговорення, ну ось нещодавно було, да, там Washington Post публікував, як відбувалося, як пану президенту, керівнику офісу говорилося про наступ, ми бачимо, що навіть на січень, на лютий у представників нашої влади абсолютно не було, ну, якихось таких, знаєте, поступок
Тобто ніхто не говорив про переговори, ніхто не говорив задобрити якось, замирити ворога, да? Ніхто не говорив про поступки територіями, хоча такі пропозиції у нас і сьогодні лунають. Важкий час, півроку взагалі, я хочу вам сказати, з психологічної точки зору, дуже важкий час. Тому що легко в перші 3-4 дні, ось зараз це все скоро закінчиться, ось зараз це все зміниться, зараз швиденько Херсон відвоюють, а ми бачимо, що це швидко абсолютно не відбувається. Я ще хочу сказати, що і 14-16 рік давав показники консолідованості і, в принципі, ну, скажімо так, такого, знаєте, епітету високого відношення до Збройних сил України. Але 22-й рік показав, що український народ зрозумів, не будеш кормити свою власну армію, будеш кормити чужу армію. І сьогодні ми бачимо Запорізьку область, ми бачимо Мелітополь, Бердянськ, я вже не кажу про Маріуполь, ми бачимо нашу сусідню область, знекровлену Херсонську. І ця теза сьогодні однією є ось із головних і на пабліках, і на обговореннях. Ми бачимо, як прості громадяни допомагають нашим Збройним силам, там не тільки там харчами, їдою, да, якимось там такими чисто побутовими темами, а й допомагають, виявляють там позиції ворога і так далі. Більше того, наскільки мені відомо з телеграм-каналів, і кримчани долучилися до цих позицій і також допомагають Збройним силам, наскільки це можливо в їхніх умовах. Тобто змінилося все в сторону консолідації, згуртованості і впевненості ще більшої в свою перемогу. Ну, в перемогу і армії, в перемогу української держави, тому що іншого варіанту просто нема. Такий складний виклик, який ми отримали 24 лютого, ну, якщо ми його не пройдемо, оці всі перипетії, якщо ми не пройдемо через біль, через втрати української держави, її просто не буде. Розумієте, до 24 лютого, ну, я в цьому переконана, були певні ілюзії і політичного класу, і в пересічного українця, що в принципі, ну, із російською державою можна там домовитися, да? Ну, ось поки що такий от був, стала така була позиція, там Донбас і Луганська область поки що не зрозумілий статус, можливо, буде він в статусі автономії там і так далі. Крим зрозуміло, взагалі це недоторканність була, така священна корова російської держави. То сьогодні позиції змінилися українського суспільства в сторону того, що ми ні однієї гілочки, скажімо так, ні однієї там, ну, ні одного деревця на своїй землі ми не віддамо, в тому числі в Криму, в тому числі в Луганській області, в тому числі в Донецькій області. Крим – це Україна, і це, ну, скажімо так, почало звучати більш голосніше, не тільки на перемовинах, да? Не тільки там в інтерв'ю, а це від пересічних громадян. І позиція, знову ж таки, соціологічні опитування показують, що українці, ну, знаєте, мають таке відчуття, що от як проснулися після от восьмирічного такого збройного конфлікту, коли це десь щось далеко відбувалося, да? А от коли дійшли майже до центральної вулиці, до Соборної в Миколаєві, де там зупиняли на 6-й, на 3-й зупиняли танки, стало зрозуміло, що у нас забирають майбутнє і забирають майбутнє в наших дітей. Значить, що залишається нам? Нам залишається лише боротися. Ось незмінна така позиція української нації.